Дивіться, як воно все дуже класно працює, до речі, в Америці. Їде шкільний автобус, діти є, висувається такий стоп, бум. І якщо ти, не дай Бог, поїдеш отут зліва, об'їдеш цей шкільний автобус, тобі можна рахувати, що можна поставити хрест на твоїх правах. Шкільний автобус – це все дуже круто, але давайте поговоримо про помилки, які ми робили в бізнесі. Дуже багато людей думає, реклама – це гавно, нікому воно не потрібне, воно нічого не приносить, воно дорого, нащо я буду комусь щось платити. Якщо, в принципі, я там знаю 10 водіїв, вони мені будуть дзвонити і я буду з ними працювати. Воно все не так. Реклама – це є потужний засіб, який генерує вам лідей, який генерує вам сейлс. Тому, якщо у вас немає реклами, я вам її рекомендую запустити. Що ми робили? На першому етапі нашої компанії ми приблизно відкрилися в липні. До січня ми нічого не робили. І від січня до лютого, мені здається, у нас не було реклами. Ми старалися запустити все самі. І то було дуже сильно напряжно. Ми ходили по тракстапах, ми дзвонили різним людям, оговорювали їх, щоб вони прийшли до нас працювати. Ну і це дуже працювало погано. Ми там назбирали декілька водіїв, але що тих декілька водіїв в порівнянні з великою компанією. Тому якимось одним чином, дивом, я навіть не знаю, це був Віталік, хто дізнався про таргетову рекламу в Фейсбуці. Ми починаємо зразу думати, що ми можемо зробити. Починаємо шукати людей, які вміють запускати таргет. Ми знаходимо цих людей, все класно. Виділяємо бюджет на рекламу. Мінімальний, але виділяємо. Починають з'являтися якісь вже перші ліди. Якщо людина клікнула на твою рекламу, то вже означає, що вона трошки, але вже й зацікавлена. Тому ти дзвониш, даєш їй умови, і вона до тебе приходить. Один хороший водій, який до вас прийде, перекриє вам ось цю всю рекламу. Тому мені здається, що це дуже важливо запускати рекламу. Це була якби і помилка, і не помилка. Скажімо так, ми вирішили в районі 10 помилок розібрати, донести їх до вас. Краще менше в житті помилок робити, вчитися на чужих помилках. Що, в принципі, ми вам даємо таку можливість вчитися на наших помилках. Одна з таких помилок – страх делегувати свої задачі комусь іншому. Коли ти делегуєш свою якусь задачу, наприклад, заплатити комусь гроші, водіям, то ти це вже не контролюєш. Ти думаєш, людина, напевно, може заплатити на $1 більше, ніж ти. Людина помилиться в цьому, людина помилиться в чомусь іншому. Ми навіть деякий час не набирали людей через те, що ми встигали все самі. Так, ми сиділи з 6 ранку до 10 вечора, ми встигали все самі, ми більше всього контролювали. В той момент ми думали, що ми економили гроші, і тобто ми заробляли більше. Насправді це все було не так. Ми це зараз бачимо, що це не так. Це все приведе вас в тупік, дійдете до свого потолку по часу, тобто час у нас лімітований, 24 години в сутку. Таким чином ми почали наймати людей, компанія навіть почала набагато швидше розвиватися, ніж тоді, коли ми робили це все самі. Коли, наприклад, ти делегував свої задачі, яку ти раніше робив з 9 до 10 ранку, це такі години самі продуктивні, коли ти можеш комусь подзвонити, до когось написати, зробити якусь зустріч, кудись поїхати, виїхати з офісу, з кимось зустрітися. І ці дії тебе приведуть в подальшому, скажімо, вдовгу. Це гра вдовгу. Добре, що ми це розуміємо зараз, і раджу вам також це зрозуміти. Не бійтесь делегувати свої задачі. Так, коли там люди бояться свій банківський аккаунт комусь делегувати, якійсь іншій людині показати, ця людина буде знати, скільки в тебе на рахунку, скільки в компанії на рахунку, скільки платить тому. Окей, це part of the game. Це частина ігри, це частина бізнесу. Так повинно бути. Це нормально. Що у нас там? Середа? Сьогодні середа, да? Сьогодні середа. Йдемо зустрічати нашого фліта, який шаройобиться цілий день. І тільки от приїхав. Добре, що хоч приїхав з траком, тому що купили ми ще один трак. Ти мені каву зробиш? Хочеш? Хочу. Якщо я сьорбну, то ти не проти?
Ну що, як трачок? Ідемо робити рев'ю 21-го року. Не новий, не бренню, але в дуже хорошому стані. Окей, що мені вже подобається, то що колеса нові. І, мабуть, що й оригінальні. Це дуже добре. Яке хромо, а вони ти що? Брейки в досить хорошому стані. Я би сказав на 70%, 80%, так що супер. О, навіть є тріпек. Ця штука, яка буде економити нам дуже багато грошей. Пам'ятаєте, я вам показував Green APU, а то є багато різних компаній, одна з яких називається Тріпек. Так, йдемо далі. Все таке блискуче, гарне. Я, на 99% впевнений, що Андрій закрив машину. А ну. О, ти що? Недооцінив я пацана. Вау, ти що? Що в нас? Холодильник є? Холодильника немає. То треба буде встановити. А ні, почекайте. Холодильник є. Інвертор є. Можна працювати. Одною з помилок було те, що в нас не було в компанії ніяких політик, не було ніяких регламентів, не було ніякого конкретного розкладу і, в принципі, люди не розуміли, що відбувається. Зараз зовсім все по-іншому. Наприклад, ми чітко знаємо, коли в нас різні мітинги, тому що є політика створена для цього. Ми чітко знаємо, коли яка людина приходить на роботу, коли яка людина працює і так далі. Тому що у нас вже гарно все прописано є в документах, і ми то все прекрасно розуміємо. Для всіх нових людей вже дуже легко і дуже зручно, тому що, наприклад, приходить людина, ми даємо їй програму, ми даємо їй цю політику, вона читає, вона дивиться, і вона вже потенційно знає, як користуватися тією чи іншою програмою, які в нас правила, де в нас що заповняти. Якщо ти хочеш там зареквестити якісь там штуки, наприклад, щось тобі потрібно купити, ти вже знаєш, як правильно то зареквестити, наприклад, запросити гроші в компанії, щоб тобі видали на ту чи іншу штуку. Тому політики це дуже важливо, треба їх починати робити з самого початку, тому що чим більше людей, тим більше вони потрібні. На початку, коли в тебе працює декілька людей, то і так всі роблять все на кучу, нічого не зрозуміло, і воно ще так, не дуже сильно працює. Але коли ти вже працюєш в більшій компанії, там мусять бути різні політики і регламенти, щоб люди розуміли, як вони повинні робити ту чи іншу справу. Тобто establishment, там де в нас працює HR, тобто продажі, тобто фінанси, сейфті, диспетчера, quality, тобто контроль якості в нас також є в компанії, і також PR, public relationship, я не знаю, як то українською, в всіх цих 6 дивізіонах у нас є різні політики під різні штуки, які ми робимо. Тому політика – це дуже важливо, дуже прикольно, і треба починати то робити з самого початку, поки у вас не набралося людей і не почався такий кіпіш, бардак компанії, я би так сказав. Overthinking – це, скажімо, забагато думати. Думати – це добре, аналізувати все, там, зважувати, плюси-мінуси. Ті моменти, коли ти багато думаєш, ти, можливо, втрачаєш оцю ниточку, за яку потрібно зачепитися. Понятно, думати треба в загальному, аналізувати 100% треба. Логічно прикинути, чи це підходяща, там, скажімо, така тема, чи не дуже. Коли ти думаєш не дуже, краще окей, добре, все, вона не підходить, до побачення. Коли такий, ти побачив тому якісь плюси, цей діл такий непоганий, зважуючи на якісь там моменти по маркету, по ринку, добре, можна. Якщо приводити такі приклади, ми брали офіс, маленький офіс. В цей наш перший офіс це було там на 2 компанії. Це там, реально, це була маленька кімнатка. Всередині ще одна була кімнатка, скажімо, реально дуже маленький офіс. Він дешевий, він нам вигідний. Це нас привело до того, що нам потрібно було зразу інший офіс досить швидко. Що ми могли втратити в тому ж прикладі з офісом? Що ми могли втратити?
Ми могли тратити гроші. Окей, гроші. Ну що таке гроші? Це інструмент, це досвід. Всі ми знаємо, що за досвід ми платимо. Хтось якісь курси купляє, хтось за свої помилки платить, але все має свою ціну. Тобто, коли ти ризикуєш грошми і невеликими, окей, це не так страшно. Не бійтеся. В загальному не бійтеся ризикувати. Ризикувати треба. Коли починали працювати, ми довгий час, наприклад, еквіпмент, якщо ми говоримо про наш бізнес конкретно, наприклад, оці всі трейлери, ми ніколи їх не купляли самі, а ми їх брали практично завжди в лізинг. З одної сторони круто, ти береш трейлер в ліз, щось пішло не так, ти його віддав, заплатив там декілька доларів за мейтененс і все, і позбувся того всього. А з другої сторони, якщо ти в цьому бізнесі і плануєш в ньому бути, ти береш той трейлер, було би добре, коли б ти його виплачував. Тому що, виходить, є в нас такі трейлера, які ми взяли в ліс, і ми вже їх маємо роками. Тобто за той час ми б могли виплатити той трейлер, і він би вже був наш. І через декілька років ти його продаєш і все одно деякі гроші забираєш. Ми що робили? Ми просто їх брали в ліс і не виплачували. Плюси того, що ми не були прив'язані ні до чого, мінуси того, що ми втрачали на цьому великі кошти. І коли ми вертали, наприклад, ці трейлера назад, лізингова компанія зазвичай могла нас знімати гроші за будь-що. Вони просто придумували деякі моменти, казали, от там підлога вже недобра, там ще щось недобре, там двері якісь недобрі, треба все міняти. Хоча трейлер міг так ще працювати і їздити роки-рокенні. Або коли ти береш вживаний трейлер, там є такі речі, які міняються там раз в 5 років. І коли ти береш там, допустим, 4-річний трейлер, проходить 1 рік, коли ти їдеш з тим трейлером, і ти повинен міняти якусь велику запчастину, яка вже от за цей 5-й рік зносилася. І ці всі ремонти падають на тебе. Ти мусиш то перемонтувати, тому що ти здаш той трейлер, вони то побачать, вони в 2 рази більше знімлять з тебе грошей за той ремонт, та й в принципі все. Ви не купляли, бо не було за що? Кредити Не давали тоді так, як зараз? Кредити ще нам не давали через те, що Нова компанія була нова компанія, але можна було брати кредити. Завжди можна було взяти якийсь кредит під себе. Ми якось тоді на той момент навіть не розглядали ті моменти, щоб брати якісь кредити. Було дуже страшно. І це теж дуже велика помилка, яку ми робили. Ми не розвивали кредитну історію. Перші траки ми купляли за кеш, бо думали, що це прикольно, але насправді це не є прикольно. Ти просто дуже багато грошей за один раз викидуєш, що можна би було потратити на даунпейменти, і воно би було набагато вигідніше для тебе. Помилкою було те, що ми не знали правильних людей, які можуть тебе познайомити з банками. Коли ти знайомишся з банками, банки тобі більше починають довіряти, ніж коли ти просто позвониш комусь і скажеш там: ой, я хочу у вас взяти $1 мільйон кредиту. Так воно не відбувається. Зазвичай як буває? Банк до тебе, представник банку може прийти до тебе в офіс, поговорити з тобою, запитати, яка була історія компанії. Якщо він розуміє, що ви розвиваєтесь, ви круті люди, компанія у вас досить солідна, вони будуть вам давати гроші. А якщо вони бачать, що то якісь таке нічого не зрозуміли, ви самі не знаєте, які у вас цілі, що ви хочете досягнути, то і скоріш за все, банк вам не дасть кредит або дасть дуже на маленьку суму грошей і з великим процентом. Тому це також була одна з причин, чому ми не брали трейлера. Але це була помилка. Майже зустрічається у всіх початківців, які відкривають лише свій бізнес, перший бізнес особливо. Не було ніякого плану, ні стратегії, ні цілі в компанії. Тобто, коли ми почали нашу компанію, відкрили, ми на той час працювали диспетчерами. У нас була ціль просто відкрити компанію. Ми бачили, що таке компанія, що це є бізнес, класно мати компанію. Там власники тракових компаній досить непогано живуть, там на класних машинах їздять. А ми, як диспетчера, дивилися на це все і думали, можемо ми, в принципі, теж зробити. Ми в Америці, ми вже багато що знаємо. Але якогось конкретного плану не було, стратегії взагалі не було. Ми просто слідували якимось своїм бажанням, якійсь своїй тязі до того, що ми хочемо робити, і все. Класно це все мати прописаним свою стратегію, прописані цілі, як ви будете йти до них степ-бай-степ.
Це, наприклад, так, як ми зараз робимо вже в інших наших бізнесах. Ми конкретно знаємо, як ми вистроюємо тепер компанію, яка ціль компанії, стратегія компанії. І набагато краще це все робити спочатку. Бо тому що ми цим зайнялися в нашій компанії, ну не знаю, років, напевно, 2 прийшло, коли ми почали задумуватися над стратегією, над ціллю компанії, чому ми це робимо, навіщо воно це всім потрібно, чи не потрібно взагалі. Тайм-менеджмент і task managers. Ця помилка не наробила нам великої шкоди, тому що ми такі були працівники, які любили працювати, hard workers. А ми починали дуже рано і закінчували дуже пізно. Ну, але якби ми могли краще володіти там своїм часом, так скажемо, ми б могли, скажімо, напрягатися набагато менше. На сьогоднішній день я користуюся, я знаю, Денис користується, в принципі, вся наша компанія користується task management, тобто управлінням задач. Так, я, в принципі, знаю, якщо мені треба виконати якусь задачу, провести якусь координацію, і я конкретно собі розписую всі свої задачі по календарю. Time management і task managers. Це такі самі основні для мене помилки, яких ми не виконували раніше. Погоджуюся, що це помилка через те, що ми раніше це не робили. Зараз ми це виконуємо, і це дуже крутий інструмент. Допустили разом ми з Денисом. Ця помилка сталася. Ми 2 диспетчера, ми ті, хто відкрили компанію. Помилка заключалася в тому, що ми дуже класно знали, як диспетчерувати траки. І якщо ми щось нове взнавали, ми ходили, ми вчилися, ми питалися людей, як це проходило. Ми знали, як це робити. І потім так, ага, давай зараз ти зробиш, то потім я це зроблю. І так воно все мішалося. Не було якогось конкретного плану, хто за що відповідає. Цю 5-ту помилку я назвав як double work, подвійна робота, яку робили ми з Денисом. Тобто ми могли брати стейтменти водіїв, переглядувати, провіряти їх разом. Сідали двоє, ми так в цей час ми думали, що ми робили це швидше. Далі ми брали двоє і крили траки. Шукали грузи на наші траки. Ми думали, що це робимо швидше. Далі ми всі разом робили якісь питання, зв'язані з сейфті, ми разом рішали якісь проблеми. Тобто все робили разом. Нам було дуже важко розділити обов'язки. І ми думали, коли ми це робимо разом, ми більш, можливо, один одного або контролюємо, або підказуємо, або мали якусь таку думку, що ми робимо це правильно. Серйозна помилка. Тобто, хто відкриває компанії, розділяйте свої задачі зразу, свої обов'язки, територію свою поділіть, розподіліть людей, навіть з якими ви працюєте. В нашій компанії є зараз дивіжени, це там відділи, з якими ми працюємо. Денис працює своїми менеджерами, хедами дивіжену. Так само у мене свої. Набагато менше часу йде на це все. Так як ми довіряємо один одному, в нас немає проблем, компанія розвивається, життя стало навіть легшим. Ну, ясно, це не всі помилки, які є в нашому бізнесі. В житті, в бізнесі неважливо, тому що ці помилки можна приставити до чого ви хочете. Вам вирішувати, чи це відео корисне для вас, чи ні. Ну, навіть для мене це відео було корисним, якось так трошки так окунутися, як то сказати, в минуле, проаналізувати, дійсно зрозуміти, що дуже всього багато ми навчилися, виросли як компанія, як люди, і це дійсно допомагає нам далі в нашому житті. Підписуйтеся, слухайте, не повторяйте цих самих помилок, тому що вони можуть коштувати вам дуже багато грошей і можуть коштувати дуже багато часу.